І про форум вільних народів Росії ми говоритимемо із нашим гостем у прямому ефірі. До нас доєднується Олег Дунда, народний депутат України. Вітаю вас, слава Україні! Вітаю вас, героям слава. Отже, сьогодні останній день другого форуму вільних народів Росії. Нагадаю, зустріч триває в Празі, і мета – це розпад РФ. Тож, за яких умов це можливо, і ті обговорення, які лунають у Празі, яка їх вірогідність, що вони ляжуть в основу реального плану дій? Яких цілей хочуть досягти учасники? Ще раз доброго ранку. Метою не є розпад Росії, Російської імперії. Вже після вчорашньої зустрічі, з вчорашнього форуму, всім зрозуміло, що розпад Росії – це лише питання часу. Розпад на незалежні суверенні держави за національними ознаками, за регіональними ознаками в тому числі. Мета форуму – це, по-перше, прискорити цей процес, по-друге, щоб цей процес був контрольований, щоб він не призвів до кривавого хаосу, як це, наприклад, було під час розпаду Югославії, а він пройшов так досить м'яко, без вбивчої війни, без розповсюдження ядерної зброї, без розповсюдження біженців, в тому числі по Європі, по Україні, і без розповсюдження конвенціональної зброї. Оце головна була мета. Під час засідання форуму було прийнято рішення, що потрібно прискорити процес створення перехідних урядів народів Російської імперії, на базі яких повинні бути в подальшому створені і уряди нових незалежних держав. А ви сказали, що обговорювали, як прискорити. А як це можна прискорити? Чи все ж таки повернуся до свого питання? Чи вибудовуєте реальний якийсь план по пунктах? І ще те, що ви сказали, щоб це було контрольовано. А яким чином це можна контролювати? Для того, щоб контролювати, повинно бути зрозуміло під час розпаду Російської імперії, хто набуде владу в цих незалежних суверенних державах. Для того, щоб не було боротьби за владу, щоб нові незалежні держави одразу вже не поглинули в кривавий хаос громадянської війни. І для цього потрібно це відпрацювати вже прямо зараз. І як одна з основних пропозицій, це створення перехідних урядів, які на себе повинні взяти в першу чергу інформаційну політику. Далі вони повинні стати тим хабом, через який західні держави будуть спілкуватися з корінними народами Російської імперії і готувати їх до процесу дезінтеграції Російської імперії. В подальшому на базі цих перехідних урядів вони повинні займатися тим, що вони повинні створювати загони сили спротиву і підняття національної визвольної боротьби і деколонізації Російської імперії. Там дуже багато завдань, і вони усвідомлюють, яка велика відповідальність на них буде полягати. І чим краще вони цим справляться, тим швидше буде розпад Російської імперії. З нашої точки зору, незалежно від того, як вони будуть робити цю роботу, такі найбільш реалістичні терміни розпаду Російської імперії – це десь 2-3 роки, не більше. А чим Україна може бути корисна своїм досвідом? Україна в даному випадку, вона не є, скажімо так, головним актором цих подій. Вона може використовуватись як майданчик для утримання цих урядів, як майданчик для створення загонів сил спротиву, як комунікатор, як їх адвокат. Як свого часу, наприклад, Польща брала таку ж роль стосовно України. І ця роль зараз може перейти відносно Російської імперії до України, як такий каталізатор цих процесів. Тим паче ми маємо вже великий досвід спротиву під час нашої війни за незалежність, спротиву радянській, російській армії. Активісти національних рухів РФ планують вийти на мітинги по всьому світу. Головна мета протестів – це тиск на російську владу чи привернення уваги світу до їхніх проблем. І чи плануються мітинги, власне, в Росії? Безумовно, будуть намагатися те, що ми розмовляли в чорному форумі, безумовно, вони будуть намагатися створювати такі мітинги, хоча вони є досить ризиковані і набагато більше користі дасть робота з так званими місцевими елітами на землі, в регіонах, для того, щоб вони зрозуміли, що в них є інший шлях, окрім підкорятися Москві. Це шлях взаємодії і співпраці з перехідними урядами, це шлях створення майбутнього уряду вже незалежних держав, це шлях
шлях співпраці з західними нашими партнерами і держави, які допоможуть в цій боротьбі, допоможуть з захистом прав людини тощо. І це є найбільш корисне. Нагадаю, як свого часу розпався Радянський Союз. Достатньо було створити спротив у Вільнюсі, і одразу ж Радянський Союз, нібито така могутня система, він же одразу ж повалився. І ці визвольні рухи, боротьба за незалежність, одразу виявилися практично на всіх теренах Радянського Союзу. Але на той час Сполучені Штати та країни Європи не готові були до цього, і тому ця дезінтеграція Радянської імперії не дійшла до кінця, і залишилася Російська імперія. Так от зараз ми повинні бути готові до остаточної дезінтеграції Російської імперії, щоб вона жодної загрози для всього світу, в тому числі для України, не мала. Ми з вами про це відкрито говоримо. Другий форум триває відкрито. Тобто ми говоримо про план дій по розвалу РФ. Але ми ж знаємо, як ставиться Кремль і Росія, силовики, до людей, які взагалі знають, що таке свобода і воля. І враховуючи диктатуру в РФ, яким чином можливо чинити опір всередині Росії? Якими можуть бути наслідки для активістів? Ну, активісти, які це можуть вчинити, звісно, у них є великі ризики, але всередині Російської Федерації можна чинити опір. Дуже цікава була дискусія відносно Фургала, коли в далекому Хабаровському краї фактично активісти мали спротив і боронили свого лідера десь півроку, і нічого на той час апарат примусу Москви нічого з цим зробити і вдіяти не міг. Але ж ми розуміємо, що зараз час змінюється, і фактично апарат примусу лежить в наших землях, і з кожного дня його в цих наших землях збільшується. Відповідно, можливості для тиску, можливості для придушення національних визвольних опорів на теренах Російської імперії у Москви кожним днем стає стає менше. Відповідно, вирогідність того, що черговий спротив, чергова активістська діяльність на там умовно там десь в Дагестані або Калмиці, або Буряції, що він призведе до успіху, з кожним днем стає ще більше і більше. Я дякую вам за розмову. Плідної вам роботи на форумі. Олег Дунда, народний депутат України, був з нами на прямому зв'язку.